виправдовував та підтримував окупантів. Прикарпатські правоохоронці викрили у Львові інтернет-агітатора, який поширював фейки про начебто злочини українців. Чоловік публікував у соціальних мережах проросійський контент. Шанувальником країни-агресора та окупантів виявився пенсіонер зі Львова. Проте сам чоловік, кажуть правоохоронці, є уродженцем Росії та колишнім радянським військовим. Агітатор публікував дописи на підтримку Путіна, російського війська та Російської Федерації загалом. Щодо України чоловік дотримувався протилежних поглядів, виставляючи українців злочинцями, вандалами та традиційно для російської пропаганди фашистами і нацистами. При цьому з-поміж злочинів, у яких він обвинувачував Україну, половина була вигаданою, а половина вчинена Російською Федерацією. Так, зокрема, у зруйнуванні Маріуполя, вчиненому Російською Федерацією, він обвинувачував українських військових. Також у соціальних мережах пенсіонер публікував дописи, що принижують честь та гідність інших націй, і, зокрема, провокують національну чи етнічну ворожнечу. За місцем проживання чоловіка правоохоронці провели обшуки. СБУ вилучила комп'ютер та ноутбук, які він використовував для поширення проросійської пропаганди. Агітатору повідомлено про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу України. Частина 2, 3 статті 436, 2 – виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України та глорифікації її учасників, а також за частиною 1 статті 161 – порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та за іншими ознаками. За злочин чоловіку загрожує ув'язнення на термін від 5 до 8 років з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.